вас. Це програма «Силове поле» про те, як виробляють, купують і використовують енергію. Таки домовились. Після років переговорів та тривалих суперечок щодо умов Росія підписала газовий контракт з Китаєм. Угода діятиме протягом 30 років. Федерація постачатиме до Піднебесної до 35 мільярдів кубів по $360-380 за тисячу. Фахівці вже прозвали цей контракт угодою сторіччя, адже вона вигідна обом сторонам. Росія підстрахується на випадок, якщо Україна та ЄС скоротять обсяги поставок палива із Федерації. Китайці теж у плюсі. Отримують додаткові джерела корисних копалин за прийнятною ціною. Втім, не все так добре, як здається. Чому – дізнаєтеся у нашому сюжеті. Курс на схід. Росія відкрила для себе новий ринок збуту палива. Відтепер постачатиме газ до Китаю. Налагодити співпрацю з Піднебесною Федерація прагнула давно. Переговори щодо цього контракту тривали не один десяток років. І от нарешті угоду сторіччя, як її вже встигли охрестити журналісти, голови газових компаній «Газпрому» та «Петрочайне» підписали за участі президентів двох країн у Шанхаї. Отношения между Россией и Китайской Народной Республикой продолжают успешно развиваться и вышли на принципиально новый уровень всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия. Китай прочно занимает за собой позиции ведущего внешнеторгового партнера России. В прошлом году товарооборот между нашими странами составил почти 90 миллиардов, и будем стремиться увеличить его до 100 миллиардов долларов США в 2015 году. Для этого есть все необходимое. У ході переговорів із президентом Росії ми досягли повного розуміння щодо міжнародного співробітництва. Ми підписали близько 50 важливих контрактів, що у майбутньому стане підґрунтям для поглиблення нашої співпраці. Це покаже, наскільки для нас важливі дружні стосунки із Росією. Тривалий час країни не могли домовитися щодо ціни, за якою Росія постачатиме газ до Піднебесної. Федерація наполягала на $400 за тисячу кубів палива. Китайці ж хотіли платити менше. І врешті-решт настояли на своєму. Купуватимуть газ у середньому по $350-370 за тисячу кубів. Залежно від ціни нафти на ринку. Контракт уклали на 30 років. Піднебесна закачуватиме до своїх газосховищ до 40 мільярдів кубів палива на рік. Росія ж за весь час дії угоди поповнить держскарбницю на $400 мільярдів. У Федерації називають контракт найбільшим за всю історію не тільки Росії, а й Радянського Союзу. В газовой отрасли России, да и Советского Союза, это эпохальное событие. Это самый большой контракт во всей истории газовой отрасли бывшего СССР и Российской Федерации в страновом измерении по объемам. Хочу отметить, что это была действительно сложная работа на экспертном уровне. Наши китайские друзья сложные и тяжелые переговорщики. Мы открыли страницу наших взаимоотношений в газовой сфере с Китаем. Китайский рынок просто-напросто огромный. Это крупнейший контракт «Газпрома» за всю историю. 38 миллиардов кубических метров газа. У нас таких контрактов нету ни с одной компанией. Це дійсно просто огромні об'єми поставки. І дійсно, контракт здається справжнім джекпотом як для Росії, так і для Китаю. Федерація перестраховується китайським ринком. На випадок, якщо Європа та Україна скоротять постачання її газу. У Піднебесної своя вигода. Росія для них – додатковий стабільний імпортер. На відміну від країн Африки та Близького Сходу, де Китай нині закуповує паливо. Переважна більшість аналітиків, не тільки російських, а й західних, вони чітко говорять про те, що контракт не є збитковим. Це однозначно. Для Китаю він також є дуже важливим, бо Китай таким чином отримає досить дешевий газ, будемо відверті. У нього найдешевший газ – це той, що видобувається на території самої Китайської Народної Республіки, але потреби в газі в Китаї зростають просто фантастичними темпами. І оці 38 мільярдів, які там приблизно з 18-19 років Росія розпочне постачати до Китаю за більш-менш прийнятною для китайського ринку ціною. В будь-якому разі для Китаю це вигідний контракт, бо він законтрактував значні обсяги газу за зрозумілою ціною, яка буде нижче, ніж ціна скрапленого газу.
Втім, не все так добре, як здається. Аби розпочати поставки газу до Китаю, треба передусім забезпечити для цього технічні можливості. А це буде коштувати, за різними підрахунками, приблизно 70 мільярдів доларів. Із них 55 мільярдів – російські. Решту ж докладуть китайські партнери. Та от чи вистачить на це «Газпрому» власних коштів, експерти не впевнені. Ймовірніше, компанії доведеться позичати. Та і з цим можуть виникнути проблеми. Адже через конфлікт Росії з Україною закордонні держави не надто прагнуть допомагати Федерації. Росія має інвестувати достатньо великі кошти, які Росія буде вимушена шукати, додаткові кредити, додаткові зобов'язання. Тому якщо взяти, наприклад, як можливість або європейський збут, або китайський, то однозначно китайський для Росії в цьому випадку менш прибутковий буде, і однозначно в цьому випадку Росія буде програвати, якщо буде зменшувати далі своє представництво на європейському газовому ринку. Та це далеко не єдині збитки, що їх зазнає Росія від газової епопеї із Китаєм, вважають експерти з енергетики. Чималу суму доведеться витратити на розробку газових родовищ, із яких добуватимуть паливо для китайців. Зокрема, Чаянданського, що в Сибіру, 15-17 мільярдів доларів, та Ковиктинського – приблизно стільки ж. Інвестиції, які потрібні в розробку, вони оцінюються десь в 1,2 трильйони російських рублів, це так, згідно попередніх оцінок компанії «Газпром». Також має бути побудовано газопровід «Сила Сибіру», довжина якого десь приблизно 3200 кілометрів, також за фактично гроші інвесторів. Контракт буде вигідним для Росії лише у випадку, якщо Китай скасує імпортні мита на паливо для Федерації, стверджують фахівці. У Піднебесній на такі умови нібито погоджуються. Втім, затверджувати їх на папері поки не збираються. Та Росія не втрачає надії розширити газову співпрацю із Китаєм. О чому йшла річ? О роботі по включенню в співпрацю в сфері добичі, вистраюванню інтегральної схеми, да, в добичі. О роботі по наращуванню транспортної інфраструктури, по участі в переробці і совместній комерціалізації. От всі ці направлення в настоящий час нами реалізуються. Ми пригласили китайські компанії к роботі на шельфових проєктах в Росії. У нас впереді дуже цікаві проєкти в добичному секторі Росії, в Восточній Сибірі, з участием китайських партнерів. Ми це обговорюємо в текущем режимі. Через некоторое время, я думаю, настане также формализация по ряду этих проектов. Поки ж підписаний контракт вигідний для Федерації більше з політичних, аніж економічних причин, переконують експерти. Росія хоче таким чином підстрахуватися. На той випадок, якщо Україна та Європа почнуть скорочувати поставки її газу. Та продемонструвати ЄС. Мовляв, не будете брати ви, знайдемо інших. І попит на російський газ є й на Сході. Цей контракт – це фактично нульовий контракт для «Газпрому». Це той варіант, коли просто можна, вкладаючи ці кошти, продавати газ не набагато краще, ніж він сьогодні продається навіть в Україну і в країни Європи. Фактично тепер є привід торгуватися по ціні. Тобто фактично Росія сама задала темп зниження світової ціни на газ. Вже лунають заяви від російських політиків. Через контракти з Китаєм Федерація може збільшити ціни на газ для Європи. Та, у свою чергу, віри не йме. І сама якнайшвидше збирається відмовитися від російського газу. Та хоча б частково замінити його американським скрапленим паливом. Втім, за підрахунками експертів, це стане можливим не раніше, ніж за 5 років. Та стільки часу європейці мають. Бо вже перші поставки російського газу до Китаю розпочнуться не раніше 2018. А тепер коротко про динаміку цін на українському ринку нафтопродуктів. Який регіон продавав найдорожче і найдешевше пальне протягом тижня? Ціни на основні види пального в різних регіонах України зростали. Середні ціни на бензин збільшилися на 22 копійки. Дизель додав в ціні 12 копійок. Пропан-бутан став дорожче на копійку.
Середнє значення високооктанового бензину марки А95 цього тижня знаходиться на позначці 14 гривень 61 копійка. Найдорожче пальне продавали у Донецьку – за 15 гривень 85 копійок. Трейдери Києва тримали ціну на пальне на позначці 15 гривень 66 копійок. У Львові пальне коштувало 15 гривень 64 копійки. На АЗС Харкова високооктановий бензин віддавали за 15 гривень 55 копійок. І найменша вартість А95 була в Дніпропетровську. Там АЗС продавали пальне за 15 гривень 28 копійок за літр. Середня вартість дизпального – 14 гривень 54 копійки за літр. Найдорожче його продавали у Донецьку – за 14,75. У Харкові дизель можна було придбати за 14 гривень 67 копійок. У Львові та Києві дизпальне віддавали за 14 гривень 66 копійок. І найдешевше дизпальне цього тижня продавали у Дніпропетровську – за 14 гривень 55 копійок за літр. Середня вартість скрапленого газу – 7 гривень 21 копійка за літр. Найдорожча ціна пропан-бутану була на стелах АЗС Донецька. Там водії купували пальне за 7 гривень 44 копійки. У Львові пальне пропонували за 7 гривень 40 копійок. У Харкові скраплений газ продавали за 7,29. В Дніпропетровську – за 7,25. І найдешевший пропан-бутан продавали у Києві. Там водії купували пальне за 6 гривень і 19 копійок. Вартість чорного золота на світових майданчиках цього тижня знизилась. Ф'ючерс на нафту марки Brent подешевшав на 78 центів – до 109 доларів 8 центів за барель у п'ятницю. Ціна ф'ючерса на нафту марки Lightsweet протягом тижня впала на 39 центів. В п'ятницю Lightsweet коштувала 102 долари і 74 центи за барель. На цьому все. Для вас працювала Юлія Таркановська. Про головні новини енергетичного ринку України та світу дізнаєтеся за тиждень на Першому діловому.